Нині в зоні бойових дій перебуває 60 подільських правоохоронців. Саме для них пані Валентина після роботи плете маскувальну сітку. Жінка впевнена, коли в країні війна, байдужих бути не може. Прийшли допомогти нашим солдатам в АТО сітку зв'язати. Хочуть щось допомогти, чим можемо. І хто має час, вільний, годину-дві, запрошуємо теж допомогти. Бо всім дорогі ті хлопці, що там знаходяться, наші сини, брати, треба їм допомагати, хто чим може. Волонтери кажуть, для того, аби виготовити маскувальну сітку, не потрібно володіти якимись спеціальними навичками. З роботою може впоратися і дитина. Однак справа копітка і забирає багато часу, якого катма. А потрібно 22 метри таких сплести. От посчитайте, а тут, ну, скільки тут? Тут 4 квадратних метри. Тому ми просимо всіх людей, які можуть, які, найголовніше, хочуть прийти і допомогти, ми завжди їх чекаємо. Ми тут з утра і до пізнього вечора, кожен день. Після того, як майстрині виконують замовлення колег-міліціонерів, одразу візьмуться за плетення маскувальних сіток для потреб Збройних сил України. Юлія Стафурова для інформаційного випуску.